Ось так виглядає вулиця Костьольна після паводку. Ганна Гурель, яка проживає на цій вулиці, розповідає. Бачите, що зробилося? Камінь вкрало, міст забрало, ми його витягнули вон. Бог знає звідки. О, то видно, доки вода. О, і понесло, і до сусідки вон, по її березі вода. Як паводок руйнував дорогу, бачила і сусідка Ганни Гурель, Ірина Гайдай. Почали води течі, аж чорне тако перевертати, і все позмилювало. Ну і що ж, текли вон де, ті її труби, всі, водяна труба, то все воно аж бурлило. Аж на газову трубу вон де вимолило зовсім, там перекопано було. Телефонні труби, телефонне пообривало. Староста села Прошова Ігор Прус показує місце у полі, де почала збиратися і звідки вода пішла на вулицю. 40-70 грубі. Це я правильно ще? 30 метрів, бо там пишеться в квадрат. Отут збиралася вона 30-40-50 сантиметрів текла і тоді вже збиралася і текла по цій дорозі. Тут радикальні приймати міри для того, щоб ще такі, щоб дорогу не відновлювати, знову насипати, але щоб тут зробити якісь там чи йомки, чи якісь блоки поставити, щоб вода поступово стікала, ні, раптово текла туди. Оце є земельні паї агрофірми «Медобори», і тут є приватизовані землі, то треба говорити з людьми. Тиждень тому після паводку на вулиці Костьольна відремонтували 200 метрів дороги. Зараз її знову треба відновлювати, каже керівник житлово-комунального господарства Великогаївської сільської ради Василь Гордій. В першу чергу треба знайти джерело накопичення такої великої кількості води і тоді вже приймати міри по витрачанню коштів, бо в іншому випадку немає сенсу витрачати кошти другий раз. За словами голови Великогаївської об'єднаної територіальної громади Олега Кохмана, необхідно відновити близько 100 метрів дороги на вулиці Костьольна. Гроші виділять з резервного фонду. Минулого разу, коли сталася ця проблема, дійсно біда для даного села, ми зібрали зразу сесію, на сесії виділили 200 тисяч на ремонт даної вулиці. Працює техногенна наша комісія, прорахують збитки, буде доведено до сесії, і в нас є резервний фонд, з якого виділяється на такі проблемні питання. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини.